Михайло Грушевський – особлива людина в історії України, історик, громадський та політичний діяч. Протягом усього життя він боровся за незалежність нашої країни, відстоював самобутність українського народу. Його перу належить 10-томна монографія «Історія України-Русі», в якій описані усі важливі події від прадавніх часів до другої половини 17 століття. Ця робота суттєво вплинула на сучасну історіографію. Проект задуманий для того, щоб відкрити от ще раз, можливо, постать Михайла Грушевського як людини, як вченого. І так виставка називається – «Михайло Грушевський. Людина, вчений, будівничий нації». До 151-ї річниці з дня народження Грушевського до Дніпра привезли унікальну експозицію зі Львівського меморіального музею. У ній зібрані рідкісні документи, монографії та переклади. Також у колекції можна знайти рукописи та печатки часів Української Народної Республіки. Публіки та навіть особисті речі Грушевського, книжки з його домашньої бібліотеки та сімейні фотографії. А оце оригінальна фотографія родина Грушевських, Грушевський, Марія Сильвестрівна і Катерина, сфотографовані на фоні свого будинку у Криворівні. На відкритті виставки містяни мали можливість не лише побачити унікальні історичні речі, а й дізнатися, звідки вони з'явилися у музеї, як складно було зібрати цю колекцію та, звісно ж, почути розповідь про життя та творчість видатного українського діяча. Ми можемо на основі меморіальних предметів розповідати про нього як про батька, як про чоловіка, про його родину, про Львів, яким був оточення Михайла Грушевського, про те, що він зміг зробити. Виставка перебуватиме у меморіальному будинку музею Єворницького протягом 2 місяців, тож кожен бажаючий ще має можливість її відвідати. Яна Стойкова, Микола Худолій. Новини 51-го.